Росія поступово відводить війська від українського кордону. В РНБО фіксують переміщення військових підрозділів глиб країни від місця дислокації у Ростовській області. Але місцевих терористів на Донбасі Росія продовжує підтримувати. В контрольовані бойовиками райони направляє сотні спеціально підготовлених найманців. Ті військові частини, які прибували до державного кордону України, знаходились на території Російської Федерації. Вони розташовувалися у польових таборах. Наразі помічено їхній рух і згортання для того, щоб повернутися до місць постійної дислокації. Відведення регулярних військових частин від кордону України, звичайно, це позитивний процес, але це не впливає на доправлення на територію України через неконтрольовані ділянки кордону найманців, яких готують в польових таборах Росії. При цьому ми помічаємо вже прогрес того, що такі доправлення вже не є такими масштабними, як були раніше.